deșteaptă de române din somnul cel de moarte în care te-a dâncit rău, barbarii de tirani, barbarii de tirani. Ce nume la ucraineni, slava ni voia, ce n-am bratea ucrainții, usmihneți-a dulea. Zeiul nașii voroșenche, ia crosana sorții, zapa nu e mome, bratea, мова – живий організм, який розвивається за своїми законами. Це нетлінний скарб століть, що передається від покоління до покоління і об'єднує минуле і прийдешнє. Це спадкоємність не лише в межах роду, а й народу. Ще Вольтер писав, що всі основні європейські мови можна вивчити за 6 років, а свою рідну мову треба вивчати все життя. Українська мова. Валентин Бечко. Мова моя українська. Батьківська, материнська, я тебе знаю невивчену, просту домашню звичну. Не заморів прикликану, не словників насмикану. Ти у мене із кореня, поле мені наговорене, дзвоном коси прохована, честь і воді смакована. З кров'ю моєю змішана і аж до скону залишена в серці моїм. Nel secolo XIX la Slavia de Est se dezvoltă orașele, cetăți, cel mai important fiind Kievul. În cadrul acestui oraș se dezvoltă o foarte interesantă limbă literară, limbă de cultură și de comunicare intertribală, dacă vreți, pentru că aici se întâlnesc pe lângă poleane, drebrici, ulici și alte triburi și această limbă are o semnificație deosebită până prin secolul XII, începând cu secolul al XIII-lea, al XIV-lea. Această limbă, numită în lingvistică limba rusă veche, se divide împreună cu vorbitorii ei în trei popoare, rus, belorus și ucrainean, cu cele trei limbi, care apoi, din secolul XVII-XVIII, vor deveni limbi naționale ale celor trei popoare amintite. Se vorbește într-o măsură mai mare sau mai mică de menținerea și chiar dezvoltarea dialectelor, lucru care mi se pare impropriu pentru perioada noastră, întrucât datorită culturii, dezvoltării învățământului și a mass media pentru globul, se produce o unificare a dialectelor, a graiurilor, căpătând importanță tot mai mare limba standard, așa numită limbă literară. Рідна мова, Степан Жупанин. По-своєму кожна пташенка співає, по-своєму кожен народ розмовляє. У мене народу мова, українська є мова чудова, своя, материнська. По світу її, як святиню, нестиму, допоки живу. І в чистоті берегтиму з любов'ю сердечною, вірністю сина. Я зверну увагу моїм слухачам у зв'язку з психологічними основами рідної мови. Рідна мова засвоюється у ранньому дитинстві, має на основі пам'ять
несвідому пам'ять, яка є сильною, і цю пам'ять ніяка хвороба не може знищити. Альцгеймер, наприклад, не впливає на несвідому пам'ять, яка лежить в основі засвоєння рідної мови. Лишень оволодівши добре рідною мовою, можуть переходити вільно до засвоєння будь-якої чужої мови. Чужа мова є сильною, якщо має вона в основі рідну мову. Є основа надіятися, що рідна мова є сильною для нас і для кожного народу, бо вона є зв'язана з рідною своєю землею, країною, своїм народом. Забуваючи свій край, є можливо, що на якийсь час забувають і свою рідну мову. Ми завжди надіємося, що наша молодь не буде цуратися свого рідного, як навчив нас великий Шевченко, і чужому навчатись, і свого не цуратись. Ми радіємо, викладачі, професори, що наші учні вивчають чужі мови. Скільки мов знаєш, тільки багато більше знаєш. Це є великий добуток, культурний у першій мірі. Але це не перешкоджує не забувати своє рідне. Бо своє рідне плекає всю нашу культуру. Рідна мова. Дмитро Павличко, спитай себе, дитину, хто ти є? І в серці обізветься рідна мова, і в голосні ясні ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова. З родинного гнізда, немов пташа, ти полетеш, де світу далечизна. Та в рідній мові буде вся душа, і вся твоя дорога, вся вітчизна. У просторах, яким немає меж, не згубися, як на вітрах полова. Моря перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова. У 1999 році тридцятою сесію Генеральної конференції ЮНЕСКО з метою захисту мовної і культурної багатоманітності започатковано Міжнародний день рідної мови 21 лютого. Таким чином, щороку 21 лютого всі народи землі відзначають Міжнародний день рідної мови. Історія свята, на жаль, має трагічний початок. 21 лютого 1952 року у Бангладеш пакистанська влада жорстоко придушила демонстрацію людей, які виражали свій протест проти урядової заборони на використання в країні своєї рідної бенгальської мови. Відтоді кожного року Бангладеш відзначає День полеглих за рідну мову. Саме за пропозицією цієї країни ЮНЕСКО проголосило 21 лютого Міжнародним днем рідної мови. Мета відзначення Міжнародного дня рідної мови є привернути увагу до підтримки мовного та культурного різноманіття. І в університеті імені Бабиша Бояя в філологічному факультеті відбулося урочисте відзначення цього свята. Ми тут нині зустрінули, аби ми святкували Міжнародний день рідної мови. Ми напарували тільки одну вечорниці. За що думали ми, що тут є у Клуж діти з майбутніх українських маломорських сіл, як Полян, Ремет, Руной та й далі, щоб ми збили так у одну п'єсі, аби ми всі гоні говорити, так як говоримо у нас в селі. Та думаємо, що це має добре гончити у вечорниці, мати на увазі, що святкуємо рідну мову. Попри нашу п'єсу, яку ми приготували її із пані та паном Гербіль, із підтримкою Союзом та факультетом та університетом Бабиш Бояй, відбувалися сьогодні три комунікери, також поезії, виконувалися і гімни Румунії, України. І це все сталося перший раз, тому що дотепер ми не святкували Міжнародний день рідної мови. Музика.
другий тиждень починається дорога покмита. Переслу, волари один день, а котрі без – 5 днів. Та ще дає вас вам на знання. Усьом людям, добрим, бідним та ученим, що в неділю повечурно Івана Полянчука, тому, що кажуть щирі, на зацвах, на штрику, будуть вечурниці. Слава на віка Богу! Добре, що ти прийшли мої молоденькі дівчата. Добрий вечір. Сідайте, сідайте, дівчата. Дівчата, файніва. А вас чимніва? А ви себе знали? У нас прийдуть убрані легіні. Може, ще чоловіка сідаєте у нас? Що каже? Тільки ми грав один одного газду, найвеликого газду з села, що сидить на першому номері, та так приказує за другого газду, котрий май такий, май слабий. Ну не газда, він газдує, а й було ж так. А було ж був газда такий лиш, хоч який. Та так приказує за нього, що як він ходив з маржинами своїми, з марічками та гафічками, як у них на нагадував. Для мене це було головне, тому що ми маємо можливість спілкуватися, зустрінутися. Так що, все файно є. Наша представити наш обичай, як було давно, аби ми не забували, утки є ми. Ми нині зробили вечорниці, як кажуть у нас. Та на вечорницях, як знав, баби старенькі, йдуть дівки, мої старі жони, та роблять всяке. Прядуть, плетуть, другають. Що чинить у замі жона? Мать, що чинила давно у замі жона? Так проходять і легіні, співаючи. Легіні, а знав, що зробити, роблять всі свою роботу, мать, лющать милай. Ну так приказується. Проказує садов, доки держать очі у тварині. Співається усякі співанки, наші, із Руною.
Najsi si večernici prišla, zašto su ti iz drugih sil, iz Krvoho, iz Poljana, iz Kričinova. Te iz naše oselano, divkate i hlopci. Večernici ima i mnogih sil. Da kožde i svoju movo, svojim jazikom prekazao, ta spival, jak znaje doma, jak sa doma naučil, jak što prenisi iz domu si kožde. Ej, nebojata, ali za takvu dobru bolivku, svemu gazdove, ja bi fajno zaspivate. Pravdu, majte. Ovo sad duže karal. Jo, nešto sa polomira. Tak što davajte, hlupci, fajno zaspivajme, aj počestujeme i su našu gorivočku. Šta? Pomači krištaljove i mutja za uško, da skrmsovi pokonu. Сюда, потому что я очень любила этот город, еще когда я была маленькая. Здесь я нашла много приятелей. Я узнала всех этих украинцев, и когда я сижу с ними, я вообще чувствую как дома, потому что вот когда мы репетируем для всё, когда мы сидим вместе, это чувство дома, могу я сказать. Цей мой ведях складывается с сорочки, з кожуха. Для мене дуже головне, що я носив цей одяг, за що вони, цей одяг держать душі наших бабей та дідів. Тобто передається від прадіда, бабі, мамі, і ото все це передає. Мені, наприклад, цю сорочку зробила моя баба. Я дуже оцінюю це, бо вона мені передала таке, як я буду через цю сорочку її пам'ятати, як вона відійде. Та я думав, що це дуже головне, аби ми і ми узяли на нас, аби все одягнули саме одежами, то так, аби ми передали і нашим дітям ці одежі. Я думав, що і всі діла, що ми робимо тут у Клуж, всі студенти, котрі са учимо на літерувати, не на літерувати, на других факультетах, усе, що з чим ми прийшли з дому, ми не гоніся із того, у того відказати, не вони сме о то забути, не вони сме о то лишити. Та як гоні сме, так чинимо той. Як знаємо ми, як сме се навчили, як нам... Як сме знали від наших родичів, нашої старині. Рідна мова для кожної людини є важливим елементом культурної свідомості. Вона накопичує традиції і досвід попередніх поколінь і дозволяє передати їх нащадкам. За оцінками лінгвістів, у світі налічується близько 6 тисяч різних мов, але половині всіх мов загрожує зникнення. ЮНЕСКО виступило за зближення культур і їх активну взаємодію, зокрема в мовних питаннях, оскільки саме мови вважаються важливим інструментом розвитку духовної спадщини планети.
Збереження багатомовності дає можливість зберегти не тільки унікальний погляд на нашу тисячолітню історію і культуру, але й виробити найбільш широкі підходи у сфері взаєморозуміння і людяності, які все ще продовжують зберігати в собі ряд проблем, вирішення яких видається складним завданням. Мова та її наріччя стають не просто засобом комунікації, але її відкривають для нас дуже широкі можливості. Ми українці, Володимир Сіренко. Ми українці, нація Тараса. Ми зайдачні кармелюки. Коли прийшли ми, не полічиш часу. Ми древні і безсмертні, як віки. Нас мордували, нас тягли на пляги. О, скільки потекло кривавих рік. Хотіли ополячити нас ляхи, а росіяни зрусити навік. Та все даремно. Знову ми і знову жбурляли всіх у темряву і бахно. Залишилися ми і наша мова. Настояна на сонці, як вино. Ця мова може світ зачарувати. В ній все, і хрім, і шерихи хаї. У неї, мабуть, вчилися співати не тільки наші курські соловії. І тому їй не зникнути ніколи. І підкоряти щирістю світи. Ми живемо, Івани та Миколи, і всі народи, рідні нам брати. Ми живемо, і нас не подолати, не покривати наші язики. Бо є шевченки майже в кожній хаті, є загайдачні і кармелюки.